Всім привіт! Прийшли до нас морози, зима. Випав сніжок. 3 дня вже морози. Вчора 23 було, сьогодні 16. На цю ніч передають теж 20 і на слідущу 23. І купив я собі такий конструктор. Літом, мабуть, чи вже під осінь. Літом, мабуть. І хочу зняти таке відео, щоб люди теж не попали так, як я попав. Не по незнанки. Куди, що воно, як воно, що воно должно бути. Сівалка це СПЧ. По-народному руминка. Яка проблема получилася? Ну, купив я не так то й дорого, її тут там 12 чи 13 тисяч. Була вона повністю зібрана там. Поїхали, ми її розібрали. Машиною перевезли в прицепі, повністю зараз все забрали. Ну так обійшли, да, все вроді на місці, все стояло на ній, все було. 2 роки, типа, сказав хазяїн, що вона не сіяла. Ну, там видно було, що вона мінімум 22, наверное, не сіяла. Яка вийшла проблема? Ну, вирішив, що треба ж її перебрати секції, поміняти отут втулочки, ну, зробити її до сезону, приготувати. Но оказалося, що не все так просто. Ось в оцих містах алюміній контактує з металом. І отсюда вибити болт нереально. Да, можна вирізати, там, я не знаю, ну, чи в солярки його замачувати, чи в керосині. Ну, і це, я не знаю, скільки це треба времени, щоб воно все кисло. І скільки це ремонт, це треба год його, мабуть, буде ремонтувати, чи пів, щоб це все воно розкисало, розмивало чимось. І ведешко я сюди пшикав, бризкав, ну не йде і все. Попробував одну нагріти, ну, самі знаєте, алюміній гріть безполезно. Раз ударив і вухо тут відломилося. Оце все теж, тут гайки ці всі, одна крутиться, друга не крутиться. Отут вона йде як ну, проставка. Зараз я покажу тут. Ось вона йде проставкою. Тут теж все заржавіло, воно не викручується. Коротше, між секції вирізається все тільки болгаркою. Більш ніяк. Купив я ось тут був. Думав, такий ось наборчик. Думав, та що там? Щас бистренько за недільку переберу. Та і все. 600 гривень це все хрень стоїла. Ну, оказалося, не все так просто. Воно нічого не відкручується. Треба було там попробувати хоча б. З цієї сторони. З цієї сторони. Треба було взяти ключик на 19 і попробувати, чи вони крутяться. Відпустити гаєчку. Ось з цієї сторони гаєчка. А з тої сторони взяти оттуда ключом і покрутити. Крутиться воно чи ні. Якщо не крутиться, треба було ілі ціну збивати іще. Ілі просто не купляти його. Заказав я там воно то коробочок. Вон, коробочок лежить. Прийшло мені 3 отаких алюмінієві висіваючі. Камера прийома, чи як вона там називається. Ось камера прийома цього вакуума, чи як вона там прийшла. Ну, коротше, 3 штуки я заказав повністю. Нові вали. Ось вал новий. Щиточки нові. Болтики повністю всі, що нужні. Ось болтики. Тут теж спец по 20 см длини. Гаячки. Ну все, коротше. Все, що треба. І це все удовольствие на 3 секції. Ну, теж втулочка, це я вже позабивав, вже, ну, собираю. І все це удовольствие на 3 секції наполовину. Обійшлося в 3 там з хвостичком невеликим з доставкою. Це тільки половина сівалки. Ще наполовину, а ще ось такі проставні втулки.
Ще наполовину треба заказати, це теж там 3000. Плюс там ще щось по-любому набереться, десь щось, якісь проблеми будуть. Тому що, ну, все воно давно не крутилось, ну це все по неопитності. Да. Ще тут ось стоїть, ось в цьому місці, збрасуватель сім'ян. Цей, отут ось, на цьому штифтові. Теж воно все не крутилося, ну він не робив. Ось видно, зламаний болтик, тут пружинка стоїть. Ну, його двигає. Цей збрасуватель сім'ян. Я попробував відкручувати, взяв, відламав, розсердився, взяв, заказав, усе нове. І ось уже результат. Одну вже зібрав. Поміняні тут втулочка, да, теж по тому. Це моя проблема, звісно. Не знав. На цьому валу ось оце все. Це ліва різьба тут. Я не знав, почав крутити. Коротше, докрутився, що відкрутив йому голову. Заказав новий. Ну то, як то кажуть, мої проблеми, що воно не крутилося. Оце все теж. Нічого не крутиться тут. Цепкам, да, ну, цепки теж, вони, ну, негодний це цепок. Теж, ну, це все не по опитності. Оці всі, ну, коробок, де цей ходить цеп. Ми їх навіть і не відкривали, і не дивилися. Що воно там? Треба було, звісно, відкрити. Глянути ось состояння роликів, по яких цепок ходить. Виїло. Аж виїло там валік, на який воно надівається. Це теж все нове поставив. Ось там вже кукурузу. Там теж в Ютубі подивився, там в мене пилісос валяється. Пробував, підключав. Насипав кукурузу. Все бере. Даже, ну, пилісос, звісно, пилісос, він тягне добре. Даже отаку ось. Ну, це обично пішов, там в закромі набрав. Даже таку половинку присасує. Як вакуум, звісно, буде. Ну, я думаю, там вакуум буде не хуже. Присмактувати. Зібрав, все робить, все крутиться. Легенько. Ну, нові втулочки, там. Ну, там вал хорошо крутиться. Тут чуть-чуть тугувенько. Ну, ми просверлили, звісно, всі пластикові втулки. Чуть тугіше. Ну, воно нічого, воно притреться, якраз буде нормально. Не бовтається. Як кажуть, які гроші, така і юшка. Попідварював, там он підварив. От одну оцю підварив там унизу. Згнила. Ну, все таке, що впливає на роботу, все потихеньку роблю, міняю. Ну, оцей узіл, оцей ось. Ну, я сюди не лізу. Тут робити нічого. Тут ілі треба, якщо робити втулки, ставити все це на салінблоки. Ну, на обичні там автомобільні, там Москвич, Жигуль, на любі. Треба буде ще тут різаком погріти, щоб крутилось оце. Натяжка. Може прийдеться там додати, убавити. Баки під удобрення зрізав, вони мені не нужні. І там, ну, там встановити їх нереально. Подивився ціну, оцей алюмінієвий. Ну, якщо його можна розібрати, то встановиш. Якщо не розбереш, то його не встановиш. Подивився в зборі, там 1301. Не буде воно в мене з удобренням, буде без удобрення. Навоз у нас буде удобрення. Так, ця секція готова. Зараз займаюся ще тією секцією. Ну, там теж чепуха вже. Ну, воно вже одну склав, поняв, що куди, що откуда не так, що не так. Разів 3, наверное, оцю розбирав. Воно стояло неправильно, я неправильно поставив. І ще я неправильно ж поставив, чим неправильно стояло, як то кажуть. Ну, коротше, перебрав, поставив так, як треба все. Все вроді робить, все хорошо. Ніяких проблем. Так що таким зараз займаємося. Зараз тут у мене така літня кухня, чи як вона? Ну, кухня. Тут топиться, тепло. Робити можна, трошки, звісно, бардак. Ну нічого. Головне в теплі.
без проблем можна робити. Натопили і крутимо потихеньку. А, да, і ще точки я ці заказав. Бачите вже які вони. Ну, хіба це зашито. Ну тут все поодриване, поодбиване. Так що, може в кого є якась інформація, на що обратити увагу по цим сівалкам, пишіть, почитаю, щоб я не робив ошибок, так як уже зроблені, щоб робити їх трошки менше. І головне, що вона не порвана. Оце тут, ну це так завод варив, вони тут всі зварені. Я там дивився, це не літьо тут. Це так завод зварений, може було десь ударено, або сварщик такий був, коротше, приліпив та і все. Я розібрав, молотком ударив, воно тут відпало. Приварив, а так вона ніде, ну, не варена, не рвана. Брус, на який воно кріпиться, все рівненький. Маркера теж рівненькі, все нормально. Будемо поки морози трошки собирати, ремонтуватися. На суботу у нас тепло. Я думаю, будемо ті ж секції, які вже складені, виносити і одразу їх цепляти на брус туди. Якщо кому було цікаво, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі, хто що знає по цій сівалці. Всім пока.